Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Чарлі і шоколадна фабрика». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали главу, яка називається «Дідунь Джо іде на ризик». Сьогодні нас чекає голова, яка називається «Родина починає голодувати». Ну що, поїхали. За два наступні тижні стало страшенно холодно. Спочатку пішов сніг. Це сталося цілком несподівано. Якось уранці, коли Чарлі Бакет саме вдягався йти до школи, він стояв біля вікна і бачив велетенські сніжинки, що поволі сіялися з замерзлого сталевого кольору неба. До вечора снігу насипало довкола хатинки більш як на метр, і пан Бакет мусив розчищати стежку від дверей до вулиці. Після снігопаду зірвався сильний крижаний вітер, що не вщухав кілька днів. Він проймав аж до кісток. Усе, до чого торкався Чарлі, було ніби з льоду, і щоразу, як він виходив з дверей, вітричі, наче ножем, різав по щоках. У саму хатинку крізь щілини попід дверима і навколо вікон проривалися струмені крижаного повітря, й годі було від них сховатися. Четверо стареньких, скоцюрбившись, мовчки лежали в ліжку і намагалися врятуватися від холоду. Давно забулася радість з приводу золотих квітків. Ніхто в родині не міг ні про що думати, крім двох насущних проблем – як зігрітися, як не їстись. Чомусь саме в холодну погоду розбурхується апетит. Усі ми тоді починаємо мріяти про паруючу смаженину, про гарячі яблучні пироги та всілякі інші смачні теплі страви. А оскільки всім нам щастить значно більше, ніж ми гадаємо, найчастіше ми отримуємо бажане. Чи щось подібне, але Чарлі Бакет ніколи не отримував бажаного, бо батьки не мали на це грошей, то ще довше лютувала холоднеча, то нестерпно мучив його вовчий голод. Давно вже він зіщіпав обидва батончики, і той, що з дня народження, і той, що купив дідунь Джо. Тож тепер нічого не лишалося, як тричі на день їсти водянисті капустяні страви. А тоді страви стали ще водянистіші. Причина була в тому, що фабрика сумної пасти, де працював Бан Бакет, знатка збанкрутувала і мусила закритися. Пан Бакет негайно почав шукати іншої роботи, проте дарма. Врешті-решт заробити кілька пенсів він міг тільки розчищаючи сніг на вулицях. Але цього не вистачало, щоб купити хоч би четвертину харчів, необхідних для сімох душ. Становище ставало нестерпне. Тепер на сніданок кожен отримав тільки по жмуточку хліба, а на обід половинку вареної картоплини. Помалу хатинці почали голодувати, а Чарлі Бакет, щодня човгаючи по снігу до школи, мусив проходити повз величезну шоколадну фабрику містера Віллі Вонкі, і наближаючись до неї, він щодня задирав угору гостренького носика, втягував у ніздрі цей чудовий солодкий запах рідкого шоколаду. Часом він на кілька хвилин завмирав біля воріт, глибоко вдихаючи повітря, ніби намагався увесь той запах проковтнути. «Дитина», – сказав дідунь Джо якогось крижаного ранку, виструмляючи з-під ковдри голову. «Дитина повинна їсти більше. Немає значення, що буде з нами. Ми вже старі, а хлопчик росте. Він так не може. Він стає схожий на скелет. Що тут вдієш?» Промимрила нещасна бабуся Джозефіна. «Він відмовляється брати харчі в нас. От і сьогодні зранку мама спробувала непомітно підкласти йому свій шматочок хліба,
та він до нього і не торкнувся, змусив її забрати хліб назад. Отака добра дитина, додав дідусь Джордж. Він вартий кращого. Погода й далі була жахлива, а Чарлі Бакет з кожним днем худнув і худнув. Обличчя його ставало страшенно бліде і виснажене. Шкіра так щільно обтисла йому щоки, що з-під неї аж випинилися кістки. Сумнівно було, що він протягне так довго і не захворіє. Потрохи керуючись тією дивною інтуїцією, що так часто приходить на допомогу дітям у складні часи, він почав непомітно міняти свої звички, заощаджувати сили. Уранці виходив з хати на 10 хвилин раніше, щоб до школи не біг та йти помалу. Неперервно сидів тихенько і нерухомо в класі, тоді як інші діти гасали на подвір'ї, борюкалися в снігу і кидалися сніжками. Тепер він усе робив повільно і обережно, щоб уникнути виснаження. А одного дня, коли він йшов зі школи, ховаючи обличчя від крижаного вітру, і помирав з голоду, як ніколи, його погляд зненацька впав на якийсь папірець, що лежав у канаві на снігу. Папірець був зеленуватий і щось йому невиразно нагадував. Чарлі зійшов на узбіччя і нахилився. Папірець був притрушений снігом, але Чарлі відразу його впізнав. Це була однодоларова банкнота. Він похапцем роззирнувся. Може, її хтось щойно загубив? Та ні, не може бути, бо вона присипана снігом. Мимо пробігали по тротуару люди, ховаючи підборіддя в коміри шуб, і сніг хрустів у них під ногами. Ніхто ніяких банкнот не шукав, ніхто й не помічав хлопчика, що схилився в рівчаку. То це буде його долар? Він може його взяти? Чарлі обережно видобув папірець під снігу, він був мокрий і брудний, проте він цілком нормальний. Цілісінький долар. Він міцно затис папірець тремтячими пальцями і не зводив з нього очей. У цю мить це означало єдине, однісіньке, це означало їжу. Чарлі механічно повернувся і рушив до найближчої крамнички. До неї було якихось 10 кроків. Це була крамничка з газетами і товарами, в якій продавалося все, що завгодно, навіть цукерки та сигари. І ось що зробить, зашепотів Чарлі гарячково сам до себе. Він купить один запашний солодкий батончик і з'їсть його увесь. До крихти просто тут, просто зараз, а решту грошей віднесе додому і віддасть мамі. Ну от і все, ми прочитали главу, яка називається «Родина починає голодувати». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Чудо». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!